Шановні присутні, шановні депутати, місце громадянина в загальній системі держави в разі виникнення тієї чи інших обставин, в тому числі початку бойових дій. Головне завдання держави – економічна складова повинна функціонувати за будь-яких умов, економічно працює. Тому будь-який громадянин, якщо він є, на нього є розповсюджуюча броня, і він працює на тому підприємстві, яке виконує мобілізаційне завдання, він продовжує ходити на роботу, шити одяг, пекти хліб, забезпечувати електроенергію, воду і всяке таке необхідне. Якщо він є військовозобов'язаний, броня не розповсюджується, він приходить в військкомат і виконує завдання в складі Збройних сил, територіальної оборони чи інших якихось підрозділів. Окреме питання, як ми узнаємо про те, що десь щось трапилось, не трапилось. Є сигнал «Увага всім», це сирени, які ми включаємо раз на рік. Запрацювали сирени, ми включили радіо, телебачення місцеве і взнали, що трапилось, де трапилось, що робили. Так? Система оповіщення в області працює. Ну, я так не на широкий загал скажу, більше 400 сирен у нас на території області, покриття 95%. Вимагає камера. А? Вимагає камера. Та ні.